Привіт-привіт! Дочекалися вихідних, а тепер у роздумах, куди піти та що послухати, тоді ви налаштували правильний телеканал. Адже в ефірі «Арт-Афіша», у якій я, Любов Ступчук, щоденно розповідаю вам про цікаві івенти. Що підготувала для нас неділя, розкажу вже за мить, тож вмощуйтеся зручніше, адже ми починаємо. Незабаром відбудеться Ukrainian Acoustic Weekend. Аніс у Львові переспіває Джо Кокера. Зустрічайте Гуцул Метал від гурту Карна. Покази сучасного польського кіно добігають кінця. У межах заключного дня фестивалю у кінопалаці продемонструють 7 художніх стрічок. Родзинкою стане фільм «Готові на все, екстермінатор». Це комедія-розповідь про шорстку чоловічу дружбу, дорослішання з запізненням і мистецьку свободу, яку потрібно захищати, аби вберегти повагу до себе самого. Однак найбільшим скарбом екстермінатора є актори. Подейкують, що продюсери дозволили їм на знімальному майданчику імпровізувати, не дотримуючи сценарію. І це дуже відчутно у картині. Майже кожна сцена наповнена дрібними незручностями і мініатюрними жартами, які не могли народитись на клавіатурі комп'ютера. Старт кінопоказу 23.00. Львів'ян та гостей міста запрошують на Ukrainian Acoustic Weekend. Зі сцени нічного клубу та концерта Рени Малевич лунатимуть улюблені пісні в акустичному звучанні. Серед запрошених музикантів – Постман, Женя і Катя, Кімната Гретхен та Вів'ян Морт. Не плачу, справжнє свято якісної музики. Провести вечір у чудовій компанії та камерній атмосфері маєте нагоду вже 23 жовтня. Початок концерту 21.00. Львівська опера порине у вир нескінченної енергії та безрозсудної відваги. Театрали готують одну із улюблених опер львів'ян – «Дон Жуан Моцарта». Це історія не лише про покараного розпусника, як у більшості присвячених йому творів. Це життєва оповідь про сильну особистість, яка живе за своїми власними законами. Постановки відбудуться 26, 27 та 28 жовтня. Початок дійства – 18.00. А тим часом мерія вже виповнилось 15 років. Такий ювілей гурт відзначить гучно концертом «15 років в твоїх меридіанах». Музику колективу можна охарактеризувати як поп-рок. Свого часу Віктор Винник використовував такий термін як «опчі-рок». Записи мері доволі форматні, тому легко потрапляють до ефірів FM-станцій. Але усі, хто відвідав живі виступи музикантів, скажуть, що це справжній рок. Переконайтеся і ви, дійство організоване Луцишинпрому гучно відгримить 27 жовтня у Довженко-центрі. Початок 19.00. Джо Кокер триб'ют від Аніса 29 жовтня на сцені театру імені Марії Зеньковецької. Мегауспішний проект компанії Луцишинпрому та фіналіста «Голос України» популярного співака Аніса, присвячений королю каверів Джо Кокеру. Триб'ют складає добірку музичних шедеврів легендарного співака вже не вперше. Унікальний оксамитовий баритон Аніса дозволить слухачеві впізнати і по-новому відчути музику Кокера та насолодитись емоціями, які вона створює вже не один десяток років. Generation had this way. I need to disappear. A new reality. See your destiny. Львівська опера аплодувала стоячи, тому, за словами організатора, доповнена програма «Енкер», тобто на біс, є своєрідним компліментом найкращій у світі львівській публіці. Музичний вечір відбудеться у театрі імені Марії Зеньковецької. Старт 20.00. Ювілей святкує тенор з Бельканто. Кожен учасник квартету природно обдарований голосом, багатим на експресію і красу. Використовуючи незвичну суміш класичної опери та ультрасучасної популярної музики, цей динамічний колектив об'єднує сильні та керовані голоси з усього професійного спектру. Своє
35-річчя тенор з Бельканто відзначить гучно за участі симфонічного академічного оркестру Львівської філармонії під батутою всесвітньо відомого диригента Андрія Юркевича. У програмі концерту, що відбудеться 4 листопада у філармонії, арії з українських опер, найвідоміші романси та шедеври вітчизняної пісенної творчості в ексклюзивних аранжуваннях. Початок 18:00. Гуцул Метал лунатиме у Львові. Зустрічайте гурт Карна із концертом. Після бурхливого фестивального сезону, де колектив уже встигли охрестити як шикарна, засновники жанру Гуцул Метал відправляються у всеукраїнський тур. Щоб донести кожному потужну енергетику Карпат, тому назва туру Гуцул Метал в кожну хату говорить сама за себе. Встигніть на виступ культового явища в українській музиці, якому вже більше як 20 років. Концерт відбудеться 16 листопада у Fest Republic. Початок 19:00. На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті pravdatut.lviv.ua. Живіть у ритмі свого міста. Сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!